Урок геометрії у 7-му Б-класі сьогодні просто неба на подвір'ї перед школою. Тема заняття – відрізки, каже вчителька геометрії Наталія Орловська. Я думала, що урок математики неможливо провести на свіжому повітрі. Тому що я думала, має бути дошка все-таки, діти мають працювати, мають показувати свої результати. Але такі уроки, як геометрія і уроки, особливо в 7-х класах, де діти тільки знайомляться з цим предметом, і особливо такі знання, які вони мають в попередніх класах, наприклад, як сьогодні тема відрізків, властивості відрізків, діти досліджують, потім роблять висновки. І ці висновки запишуться потім пізніше у зошитах, уже безпосередньо у класі. Звичайно, це вперше. Перше запитання. Що вивчає предмет геометрія? Геометричні фігури і їх властивості. Це дуже цікаво особисто для мене. Це на свіжому повітрі більш краще. Цікавіше, ніж в класі. Можна пописати, нам можна всім пописати, наприклад, на тротуарі. Ні, я не думала, я завжди думала, що це в класі проводиться. Ну, всі уроки проводяться в класі. Мені сама по собі геометрія подобається, а ще й на свіжому повітрі дуже класно. Можна поговорити, подумати, так навіть легше думається, класніше робиться, можна походити, аніж в класі сидіти. І піднімати руку, щоб до дошки. Тут індивідуально можна все робити. Помагають тобі. За словами директорки школи Марії Сервачук, окрім геометрії в школі проводять і інші уроки на свіжому повітрі. Проходять не тільки геометрія, залюбки. Діти вже самі питають, до речі, тиждень пройшов, вони прибігають до вчителів і кажуть, ми на вулиці чи ні. Дуже цікаво проходять уроки образотворчого мистецтва, музичного мистецтва, англійські. То дійсно цікаво, ми на собі випробували, і воно змістовно й дає результати. Ми даємо знання на таких уроках. Такі уроки проводяться, я би сказала, у всіх школах. Я не скажу, що вся школа виходить на територію школи, але проводить, наприклад, 21-ша школа, 28-ма школа, 17-та, 36-та, ну і так далі. Тобто така практика є, і я думаю, що вона буде тривати до того часу, поки будуть дозволяти погодні умови. Ну і, звісно, умови, які не дай Боже, погіршать. Сергій Косюченко, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.